Вітаю вас, мої невинильні котики. Сьогодні у нас буде знову продовження цікавої теми. Я буду відповідати на ваші коментарі. Отже, залишайтесь. Перший коментар це під відео, де я розповідаю про сексагалізм. Та? І мені жінка пише: як зрозуміти, чи я голік, чи ще не голік? В контексті я сексаголік чи ні? Хочу свого партнера майже завжди душею і тілом. Але він не може так часто. Як мені хочеться? 3 смайлика. Я дивлюсь, як він спить, і любуюся. Кожен секс як танець, і хочеться більше. Я питаю, більше це як? Це 25/7, це 24/7, це як? Я уточнила, тому що мені хочеться завжди, ну це таке, знаєте, розмите. Завжди це 24 години на 7 днів на тиждень. А ще треба ж їсти, працювати, спати, ховатися від шахедів і робити багато чого. Дивіться, що вона відповідає? Ну, зазвичай мені хочеться кожен день, не 24/7, але якщо кілька днів нічого немає, я стаю дуже емоційною, легко ображаюсь і багато плачу. Що я можу сказати? Раніше було таке поняття, як статева конституція, ще при совєтській сексології. Можна просто сказати, що у вас різна потреба в сексі, різне лібідо. Отже, чоловікові, можливо, він важко працює, можливо, втомлюється, він не може, йому достатньо, деяким людям достатньо сексу раз на тиждень, деяким раз на місяць, а деяким кожен день. Так? І все це є норма. Тут головне, що не лише кількість, а якість вашого сексу, тому що існують інші види. Існують іграшки інтимні, існують петтінг, існують ласки і так далі. Багато методів, які також є сексом. На жаль, чомусь в нашому суспільстві виникло таке уявлення, що пеніс-центрованість, я її називаю, таке явище, воно негативно грає і проти жінок, і більше всього проти чоловіків, тому що людина, а саме чоловік, концентрується на проникненні, і в нього бувають не виходить. Подивіться моє відео про синдром тривожного очікування сексуальної невдачі. І коли саме думати про секс, що це лише проникнення, що це є от весь апогей сексу, тоді виростає ось такі уявлення і така значимість цього сексу, що саме це і є секс. Ну, це такі уявлення. Воно хибне. Чому? Тому що секс – це про все. Це і про вашу ласку, про ніжність, про дотики, про різні пози. І я рекомендую вам урізноманітнювати своє сексуальне життя, в тому числі цій жінці. Якщо чоловікові не хочеться сексу, ви можете підключити гру з пальцями, з язиком, з іграшками. Зараз є і дистанційні іграшки на пульті керування. Ви можете керувати, як чоловік може керувати кроликом, там, вібратором жінки, так і жінка може керувати мастурбатором чоловіка. Отже, різноманітніть своє сексуальне життя і буде вам добре. Ще також дізнайтеся, яка проблема саме з лібідо. Можливо, у чоловіка зараз такий період, що він не хоче сексу, і таке трапляється. Да? Відео про це в мене є. Коли зникає лібідо у жінки і чому, і коли зникає лібідо у чоловіків. Подивіться, будь ласка. Що ще важливо? Важливо з'ясувати тут із контексту цього коментаря мені невідомо, чи це тільки що почались стосунки, коли у вас вирують гормони, дофамін, серотонін, відбувається такий коктейль, і ви хочете свого партнера кожен день. Або це вже давно у вас такі стосунки, і у вас просто все вийшло на таку спокійну пряму. Ну, сексологів є своє условна норма, условно-рефракторний період, не буду вас зараз термінами грузити. Тобто це у вас довготривалі стосунки, і ви хочете партнера, а він не хоче, чи у вас тільки почались стосунки? Це також має значення. Що я раджу? Домовлятися. Тобто, якщо лібідо у вас і в чоловіки все добре, просто у вас різна потреба, буває і таке, то домовляйтеся про якісний секс. Що таке якісний секс, коли обидва задоволені? Тобто використовуйте всі методи. Іграшки, використовуйте пальці, використовуйте язик, використовуйте все, що не заборонено кримінальним законодавством України. Саме головне питання, як зрозуміти, чи я голік, чи не голік, сексоголік чи не сексоголік? Ні, ви не сексоголік. Сексоголік – це людина, яка не може зупинитися і змінює партнерок або партнерів. Подивіться фільм «Шейм», я також про це говорила, «Сором». Ще про порнозалежність тут можна пару слів сказати, що вона часто йде з сексоголізмом в комплекті. Якщо у вас мастурбація кожен день і ви бачите, що ви підвисли і дівчата, і хлопці, зараз я вже зустрічаю таких дівчат, то вже це порнозалежність у вас, коли ви тільки про це думаєте. Можливо, у вас багато вільного часу, мало хобі, тобто це також залежність. А у вас просто висока потреба сексу і близькості інтимних стосунків. Це не стосується сексоголізму. Сексоголізм, головна відмінність те, що ви
постійно шукаєте собі пригод, і то, що постійно це можуть бути різні і дуже часто різні партнери або партнерки. У жінок це може бути комплекс лицаря-розпусника або німфоманія. Про німфоманію і комплекс Месаліни я зніму окреме відео. Отже, я вам скажу, що ви не голік, все у вас добре, просто різна потреба. Не соромтесь цього, обговорюйте з вашим партнером, підключайте різні методи і створюйте комфортний, якісний і кайфовий секс. А зараз починаємо трешові мізогінні коментарі. Так, дівчата, приготуйтесь, наберіться терпіння. На сайтах знайомств жінки з заниженим пробігом завжди. Пише мені Семгон. Семгон, з таким мізогінним підходом до жінок, порівняння жінок з машиною, у вас точно нічого не вийде. Тому ви можете знайомитись з чоловіками, в яких немає такого пробігу. Підписуйтесь на мій канал, мої неванильні котики, поширюйте відео. Також можете подивитися мій попередній відосик, де я розбираю ваші відповіді, розказую вам, читаю коментарі і роблю огляд на кринжові і трешові трец. До зустрічі і бажаю вам кайфового сексу.